Ви не думаєте, що я написала диктант відповідно так, як написала Оксана Забужко. Тому що є такі помилки, які я зробила свідомо. Я думаю, цю помилку зробив багато хто, особливо в останньому реченні. І нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити. Павло Вишебаба прочитав так, як написала Оксана Забужко, без знака оклику. Але мені страшенно хочеться, щоб дійсно нікому і ніколи не вдалося вимкнути і нас заглушити. Тому, відчуваючи цю крапку, чуючи її Вишебаби, я навмисне поставила тут знак оклику. Я думаю, що дехто зробив помилку вже в першому реченні, але на думку авторки тексту, не взявши слово «брехунець» у лапки, так як у неї. Коли такі слова беруться в лапки? Лапки беруться слова, коли це чужа мова, ми вводимо як цитату якось в свої речення, або коли лапки відіграють допоміжну роль у виділенні значення слова. І вони сигналізують в такому випадку про незвичні слововживання. Слово «брехунець» я знаю з свого дитинства, що це радіо. Я знаю, що старші люди так і говорять, люди мого покоління. Ну, шкода, що вже радіо просто немає, так, у багатьох хатах. Тому для мене не було незвичним слово «брехунець», і я його не взяла в лапки. І ще тут у тексті є одне слово «своїх», і воно теж узяти ось солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували суті у вирішальних матчах. Я теж вважаю, що тут слово «своїми» вжито в прямому значенні, в такому, яке ми знаємо, тому в лапки не брали. Складним з погляду пунктуації є друге речення. З нього починався день. Там стоїть двокрапка, бо далі йде пояснення. А саме? Тут зрозуміло, це за правилом. Далі клац, вигукове слово, воно знаком оклику. І далі різка зміна подій чи наслідок. І пронизливе рокотання перших тактів. Безумовно, тут треба було поставити знак оклику і тире, складна пунктуація. Тактів реве та стогне в лапках, бо це назва. Це слова, власне, це цитата, кома, а за ними примусово бадьоре, говорить Київ, знак оклику, бо тут із такою інтонацією читали, я пам'ятаю цю інтонацію, радіо, говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри, хоч не хоч, пора вилізати. Отут реве та стогне, це перші рядки пісні, уривку із причинної Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніп широкий». Тут трикрапка факультативно, я вважаю, тому що нагромадження розділових знаків. Три крапки, лапки і кома. Тут ще є орфограми «спід». Ну, я думаю, тут всі написали правильно через дефіс. І хоч не хоч, якщо повторюється два слова, посередині частка «не», тут треба писати через два дефіси. Прекрасне слово «тати-мами», ну так гарно сказано про родові «тати-мами», це в мене асоціація «хліб і сіль». Такі слова пишуться, звичайно, через дефіс. А далі пропущений присудок, тому треба було поставити там тире, і в принципі всі її поставили, а їхні «тати-мами» на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Цікаве ще речення з погляду пунктуації, там, де використано пісню про Оксану Петрусенко. «Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланий, гулагівський, не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу». Тут є цитата, тобто фрагмент пісні «Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс». Ми беремо в лапки, бо це цитата. Далі я поставила просто тире, під це танго й досі танцюють. Я не вважаю, що тут потрібно ставити кому, оскільки використано просто чужі слова і введені у свій текст. Тому тут такому ставити було не обов'язково.